Різдво, засніжені хати далеко за морями. Та хоч туди далеко йти, Різдво і тут із нами. Дідух із ярих колосків війшов повагом в двері, то духи прадідів, дідів засіли до вечері. Куття солодка на столах із меду та пшениці, що виростала на ланах із чорної землиці. А під столом горішків рій, поміж пахучим сіном. На ньому в хаточці малій лежить свята дитина. Воскова свічка на столі, бо свято світле нині. В хатах у нас по всій землі, як там, на Україні. Мандрує теж вертеп новий від хати та до хати. Так звикло праздник дорогий бурсатство зустрічати. Летить молитва звідусіль до Божого дитяти, вернутись нам до рідних піль, принести дар багатий. І ці молитви долетять, до ніг впадуть дитяті, Різдво і Божа благодать по українській хаті.